Без надійної військової техніки і ефективного озброєння просто не може бути. Сучасність, модерність армії, а не перефарбування старих радянських зразків військової техніки – це є наша мета. Протягом всіх передвоєнних років українська армія експлуатувала техніку і озброєння, що залишилися ще від Радянського Союзу. Саме тому військово-технічна політика в оборонному відомстві України була в принципі відсутня. А тепер її необхідно формувати з нуля. Наша країна має величезний науковий, технологічний і виробничий потенціал, зосереджений в оборонно-промисловому комплексі. Це одна з важливих конкурентних переваг України, і ми не маємо права її втратити. За роки війни поряд з державними виросли приватні підприємства, які вже самостійно розробили чимало зразків військової техніки, озброєнь і боєприпасів. Сьогодні наша країна спроможна виробляти сучасну бронетехніку, транспортні літаки, гелікоптери, ракетно-артилерійське озброєння, військову автомобільну та інженерну техніку, військову електронику різного призначення, стрілецьку зброю, засоби захисту солдата на полі бою і багато чого іншого. На жаль, дуже повільно зрушується з мертвої точки виробництво боєприпасів. І ви знаєте, я була по-доброму здивована, що українські науковці і підприємці разом, які працюють в компанії «Стілетто», розробили та почали випускати патрони, які пробивають нам саму міцну броню. Але вони не потрібні посадовцям, які на постачання армії сьогодні закуповують неякісні патрони за ціною вище, ніж найкращі взірці НАТО. Просто їм потрібні відкати, їм не потрібна боєздатна армія. Я просто хочу сказати, що у нас багато чого є. Просто треба навчитися це цінувати і навчитися ставити це на службу саме Україні. Зараз у нас, до речі, активно розвивається розробка і виробництво безпілотних літальних апаратів різного військового призначення. Ведуться роботи над створенням військових роботизованих комплексів для всіх видів Збройних сил. Розвиток оборонних підприємств усіх форм власності стримується декількома типовими проблемами. І я про них хочу сказати вам тому, що я дуже глибоко в них обізнана. Мало того, що працюючи двічі прем'єр-міністром, ми піднімали з найглибшої кризи підприємства ОПК. Але ж я відвідала буквально от декілька тижнів тому виставку, яку організували наші оборонні підприємства. І я поговорила з власниками і керівниками наших підприємств військово-промислового комплексу. Я почула таке, що, чесно кажучи, на будь-яку мову це перекласти важко. Які проблеми? До цих проблем, безумовно, належить традиційна монополізація зовнішньоекономічної діяльності в сфері військової техніки і озброєнь. Спецекспортери, які є просто дамокловим мечем над кожним виробником зброї або військової техніки. Без них неможливо нічого. Вони, ну такі, знаєте, просто посередники, яких не обійти, не об'їхати. Спецекспортери за посередницькі послуги беруть сьогодні від 10 до 30% комісійних, що знижує можливість бути конкурентними тій продукції, які виробляють наші заводи військово-промислового комплексу. А якщо ви подивитеся, то іноді це і не 10, і не 30%. А іноді вони просто викуповують і продають в 2-3 рази дорожче, залишаючи у себе не тільки комісійні, а ще і потужні відкати. А їх не обійдеш. Вони просто обов'язковість в житті кожного підприємства військово-промислового комплексу.
Саме цей корупційний податок не дає розвиватися нашим підприємствам. Я говорю зараз чітко і ясно, що ця корупція буде ліквідована. Державні замовники будуть купувати необхідну техніку і озброєння безпосередньо у виробників або у їх офіційних ділерів. Українські ж виробники мають користуватися послугами спецекспортерів лише тоді, коли їм це економічно вигідно і потрібно. Якщо вони зможуть, ці спецекспортери, відкрити нові ринки і дати можливість нашу техніку там продати, хай працюють. Але якщо вони в цьому не потрібні, так навіщо нам їм платити комісійні? Тому ці доміки ми з вами зруйнуємо, вони не будуть так собі це дозволяти робити. Я можу також сказати, що такі послуги, як посередництво в торгівлі зброєю і військовою технікою, будуть пропонуватися всіми, хто може їх надати без монополії, на конкурентній основі. Не обов'язково державні спецекспортери будуть це робити, хай роблять інші, якщо в цьому зацікавлені виробники. Спільною проблемою українського бізнесу є неможливість сьогодні, я не говорю погані умови, а взагалі неможливість кредитувати розвиток свого виробництва. Я можу вам сказати, що на тій виставці, яку я відвідала, там просто стон стояв про те, що є ринки збуту, є прекрасні технології, є можливості виробляти, але не дають свідомо кредитів на розвиток. Це що, саботаж Національного банку? Ні. Просто Національний банк України вже давно не знаходиться в системі українського управління. Він вже давно є елементом і зброєю зовнішнього управління нашої країни. І тому у нас вартість кредитів найвища в світі, і тому у нас умови отримання кредитів, які неможливо виконати, і тому у нас застави під ці кредити, які в 3 рази мусять перевищувати вартість активів, і тому у нас все, що робиться сьогодні, призвело до того, що замість показника 70-80% ВВП, яка мусить бути спрямована фінансово на кредитування, всього 30% ВВП задіяно як кредитні ресурси. Це недопустимо. По суті, йдеться про повне безправ'я виконавця оборонного замовлення. Вони розрахують йому все до копійки, всі складові собівартості, все, що він закуповує і по якій ціні, виснажать цього постачальника і виробника так, що він просто вже стає нерентабельним в своїй діяльності. В основі цих проблем лежить аж ніяк не захист інтересів держави, а все та ж корупція. Я можу вам сказати, що в той час, коли виробники ВПК заганяють в збитковість штучно, підприємства діючого президента продають армії свою техніку просто в 3 дорога. І там ніхто нікого не затискає, ніхто нікому не обмежує собівартість. Там просто продається це без сорому і без обмежень. Ми не маємо права нищити наших виробників ВПК. І ми нікому не дозволимо ставити виробників на межу виживання, позбавляти їх кваліфікаційних кадрів і можливості для розвитку. Ми не маємо права розгубити традиції наукової та інженерної школи України, значною мірою зосередженою в інститутах Академії наук і ОПК, на підприємствах ракетно-космічної галузі, авіа, судна та танкобудування. Починати необхідно з підтримки технічних вишів і факультетів точних наук, які повинні стати ефективними навчальними і науковими центрами країни. І знаєте, що особливо достає до самого серця? Те, що в наступному бюджеті на утримання тюрем виділили в 2 рази більше грошей, ніж на науку, яка робиться в Академії наук України. Прекрасний показник. Розумієте? Коли тюрми фінансуються краще і масштабніше, ніж наука. Особлива наша біль і надія – ракетно-космічна галузь України. І я ніколи не забуду, ніколи, коли наша команда захищала від звільнення одного з найвідоміших в світі генеральних конструкторів, який сьогодні очолює КБ «Південний». Уявіть собі, головних конструкторів в таких галузях можна порахувати на пальцях однієї руки. Світ за них бореться, дають за них просто
ну, десятки мільйонів доларів, щоб їх залучити працювати в свою країну. Що робить наша влада? Вона подивилася, що КБ «Південне» непогано заробляє валюту, надаючи послуги КБ «Південного» в ракетно-космічних галузях іншим країнам. І ця валюта владі сподобалася. І вони звільняють нашого головного конструктора, славного, відомого в усьому світі, з КБ «Південний», і туди пропонують головним конструкторам, увагу, керівника компанії, яка входить в систему президентського впливу, який торгує побутовою хімією з Польщі. Скажіть, будь ласка, це що таке? Це просто руйнація нашої держави. І поки наша команда не висадила там десант депутатський в КБ «Південному» і не захистила нашого головного конструктора, він просто вже, по суті, їхав в іншу державу. От як ставляться до нашого розвитку і до наших можливостей. Це важливо, що підприємства галузі ракетно-космічної включилися у створення ракетного щита країни. Але ми не маємо права назавжди втратити свою космічну програму. Наявні в цій сфері напрацювання поки що дають надію на реалізацію в реальній перспективі національних проєктів, які можуть стати новими символами розвитку інтелектуального, модерного, інноваційного країни. Якщо ж продовжувати фінансувати космічну програму, отут увага, на рівні вартості трьох броньованих лімузинів. От скільки коштує три броньованих лімузина, рівно стільки це є видатки на нашу власну ракетно-космічну програму українську. То як вона буде розвиватися? Ми вже вилетіли з вами з клубу ядерних держав. А давайте тепер ми ще вилетимо з клубу космічних держав. І тоді будемо потім пишатися і писати на бордах якісь славні речення. Це недопустимо. Для того, щоб сьогодні і в майбутньому впевнено протистояти гібридним способам засіхань на нашу країну, необхідно також реформувати Службу безпеки України. Слів немає. Кожен конкретний президент перетворює Службу безпеки України в службу політичних репресій і політичного стеження, політичного, просто, ну, я не знаю, як це навіть назвати, тиску. От що таке Служба безпеки України. Необхідна оперативна і достовірна інформація, що дозволяє адекватно оцінити поточні і потенційні військові загрози та своєчасно підготуватися до їх відсічі. Без сильної, високопрофесійної, оснащеної на сучасному рівні військової розвідки це неможливо. Якщо ми військову розвідку будемо фінансувати, розвивати, модернізовувати за остаточним принципом, вважайте, що свою головну функцію вона не виконає, і ми будемо на порядок слабкішими. Все це повною мірою стосується і служби зовнішньої розвідки, покликаної забезпечити країну надійною інформацією про економічні, технологічні виклики і тенденції в світі. Ми маємо зробити багато для того, щоб розвідувальні органи отримали весь необхідний арсенал можливостей для ефективного виконання поставлених перед ними завдань. І на цій базі змогли створити ближній і дальній периметри безпеки України. Сильна українська розвідка потрібна от якраз тут, лише Україні. І без нас такою її не зробить ніхто. Я не думаю, що ми настільки з вами ілюзорно дивимося на демократичний світ, що думаємо, що хтось нам створить сильну розвідку. Тільки самі для себе і для своїх цілей. І хочу тут ще зробити таке зауваження, що для повноцінного інформаційного забезпечення національної безпеки і прийняття стратегічно важливих рішень не обійтися без координаційного органу – Комітет з розвідки при президентові України. Цей орган з модного атрибуту має перетворитись нарешті на професійну робочу структуру, яка координує діяльність цієї розвідувальної спільноти країни. І так буде. Тому що без цього важко буде скоординувати цей напрямок. Запропонована вашій увазі стратегія –
Це лише пропозиція нашої команди для співпраці в інтересах країни та її безпеки. Ми запрошуємо всіх, хто має досвід, бажання, думки, долучитися до нашої спільної роботи.